Доброго вечора. Ви дивитесь програму Prime Аналітики. Я її ведучий Руслан Коцаба. Сьогодні зі мною в студії професор Інституту журналістики Микита Василенко. Вітаємо вас. Та доктор політичних наук Валентин Якушик. Вітаємо. Протягом цієї години говоримо про таке. Три кроки до миру. План Зеленського. Ні продажу землі. У столиці мітингують аграрії. На залізниці готуються до протестів. Без роботи можуть лишитися 120 тисяч залізничників. У столиці сьогодні мітингували аграрії. Зібрали спочатку під стінами Верховної Ради, вимагали не включати до порядку денного депутатів законопроект про ринок землі. На думку протестуючих, новий документ призведе до її скуповування олігархами. Далі рушили до Офісу президента, аби передати звернення до Володимира Зеленського з вимогою забезпечити прийняття такого закону, який створить умови для розвитку малого і середнього бізнесу в Україні. Ми не дозволимо ні Верховній Раді, ні президенту, ні Кабінету міністрів прийняти кабальні законопроекти, які дають можливість зосередити в руках сьогодні більшу частину України. Українці живуть на своїй землі і нікому не дадуть її розпродати. Ні продажу землі олігархам! Нашим глядачам нагадую, ви можете долучитися до нашої розмови у прямому ефірі. Телефон ви бачите на екрані, нагадую, дзвінки безкоштовні. Отож, панове, тема землі, як казала Ольга Кобилянська, наша класик, що це кров'ю, потом полита, і саме тому довкола неї і зараз стільки проливається крові і поту. Ну, я би хотів перше питання вам, пане Микито, задати. Бо ми бачимо знову активістів свободи, бачимо стрункими рядами, стоять, як то кажуть, колись десятники, сотники. Ймовірно, частина там є і фермерів. Але при тому всьому і ви, і я знаєте, і ви, пан Валентин, знаєте, що більшість землі, вона вже використана, немає так званої вільної землі, і хтось на ній таки робить прибуток. Будь ласка. Пан Коцаба, я не згоден з вами, тому що я... У мене за містом є невеличкий майонток, і я дуже прекрасно уявляю собі, що з землею робиться. Справді, більшу частину землі, яку можна обробляти, в Київській області взята в оренду і на тих умовах, які не влаштовують орендарів цих, що здають землю. Пайовиків. Замішок дертів, кажуть в народі. Ні, але там, ні, там бувають цифри серйозні. Там бувають цифри 5 тисяч доларів, коли ця земля межує з великою фермою. Але це поодинокі випадки. Але ми ж не забуваємо. Перше, ті, хто здає землю в оренду, квартиру в оренду, те, що в оренду, дружину в оренду, завжди на задоволенні тим, як їм платять. Пане Микито, вибачаюся, зараз ви скажете друге, а зараз у нас є пріоритет перед глядачами. Доброго вечора, ми вас чуємо. Питання, будь ласка. Продовжуємо, поки там виясняємо. Так, було в тещі чи з дружини в оренду? Чи з землі? Шановні друзі, коли буде продана земля, буде продана Україна. Це розведення військ. Давайте будемо згадувати, що наші солдати захищають українську землю. Коли земля буде продана іноземцям, то захищати буде нічого. Хіба що пенсіонерів, яким ще не вкоротило віку, цьогорічна зима, коли будуть підвищені тарифні ставки на газ. Ви знаєте, в Києві 30%, в провінції, у Львові, зокрема, хоча Львів не провінція, але в провінції на 42%. Таким чином, я недавно був на прямому ефірі Олени Лукаш, дозволю її собі процитувати. Я російською мовою і хочу нагадати, що я зараз виступаю як незалежний експерт, а не висловлюю думку Інституту журналістики, де я працюю. Єлена Лукаш сказала, більш інтересного ефіру я давненько не бачив, більш жорсткого. Вона сказала, ну, перед нами ліквідаційна комісія, цьому правительству не інтересна взагалі судьба України. В принципі, не інтересна. То же самое говорит мой любимый политолог, марксист Лазарев, Саша. Вот. Те же самое можу повторить и я. Вони збираються продати землю і з'їхати з цієї землі. І коли один із халуйов слуг починає тарати в прямому ефірі о том, що где розкажите, где ще земля не продається як товар, то я йому можу сейчас і сказати,
Потом будет поздно, потому что я надеюсь, что он получит за заслуги. В Израиле не продается. Дякуємо. Дзвіночок в студії. Слухаємо. Доброго вечора вас. Вам. Алло, добрий вечір. Так. Я телефоную з Дніпропетровщини. Я вважаю, що треба спочатку розділити землю, а потім вже думати про продажу. Сказали, кожному жителю положено 2 гектари землі. Чого я в своїй протязі і мої діти не можуть отримати 2 гектари землі? Куди звертатися? Як бути? Продаж буде. Дякую вам. Пане Валентине, от дійсно, ніби селянин має землю, має ті документи пайові, але реально він не може нею розкористатися, тобто продати. Це означає, що ця земля не його. Прокомментуйте. Да. Упорядкувати Но... треба? То, что имеем, нужно, конечно. Но посмотрите, почему получили землю селяне, а не получили мы, горожане. Да? Как бы нам тоже обещали возможность получения. Но у меня нет такой амбиции. Я хочу понять, как мое государство, как моя страна может эффективно развивать сельское хозяйство. Ведь ей, моей стране, пообещал очень авторитетный американский деятель, что мы будем аграрной сверхдержавой. Но какой сверхдержавой? Ну, если аграрно, то уже не сверхдержава. Ну, почему? США, в том числе и аграрная сверхдержава, или Нидерланды. Ну, а нам сказали, вы будете много производить, но все инфраструктуры будут в чужих руках, и контролировать рынок вы не будете. Ну вот, я бы хотел, чтобы наше правительство пояснило, а какой концепцией они будут пользоваться. Там кто-то из деятелей, по-моему, даже премьер-министр нынешний молодой, сказал, что у них там 25 или 35 концепций есть того, что можно делать в сфере земельного рынка. Но они нам не объяснили. Вот я как бы не специалист по сельскому хозяйству и по аграрной политике, но у меня есть, как у политолога, некое представление о том, что есть разные типы ведения хозяйства и разные типы государства. Вот мне было бы интересно знать, нам предлагают основывать наше сельское хозяйство на латифундиях или на малых фермах, или же на развитие кооперативов и государственных хозяйств. Вот последнее, то, что я назвал кооперативы и государственные хозяйства, это как успешно развивается сельское хозяйство в Белоруссии. Малые фермы во многом они продвигали Китай, хотя там есть и огромные хозяйства. Пане Валентине, вибачаюся, потому что запитання було від української селянки з Січеславщини, з Дніпропетровщини. Запитання стосувалося, як вона запиталася, а як я можу знати, що це земля моя, якщо я не маю права її продати? Все ж таки, она будет иметь право продать. Да? При этой системе она продаст ее за гроши латифундистам. Но есть вопрос, если государство построит систему помощи малому и среднему бизнесу, то, может быть, у ее детей будет желание свою ферму создать. Если будет, если будет соответствующий аграрный банк, если будут обращать внимание на национального товаропроизводителя. Я понимаю, что большинство сейчас настроено все поделить, продать, освободиться, чтобы не уезжать за границу или, наоборот, получить деньги и уехать за границу. Но мыслить правительство и президент должен по-другому. Подождите, вы такие вещи говорите, как будто они мыслят. Это то же самое сказать, что если бы наш Гончарук перестал ездить на роликовых коньках, одел туфли, да, дай бог, чтобы не страусиные, а просто кожаные, и как нормальный человек пришел, сказал пару фраз. Ну, там... Гончарук случайный человек, да, подбирал президентов непонятно где. Но вы то, что ему скажет МВФ. Вы говорите про 25-30 проектов закону, а мы знаем, что проект закону будет один, то, что скажет МВФ. Да. Но, понимаете, вот мне кажется, что появление этого президента Зеленского – это сверхъестественная вещь, да, это мистическая вещь. Да. И от него очень многое зависит. Вот как он повернет, так и будет. В свое время в Российской империи революционеры полагались даже на императора. От императора зависело как. Вот сейчас у Зеленского власти больше, чим у ЦК КПСС. Перервемося на хвильку, бо тому що в нас пріоритет – це глядачі, наші глядачі. І в нас є глядачка, яка дуже мила бабуся, яка дуже-дуже має щось нам важливе сказати. Слухаю вас, доброго вечора. Добрий вечір. У мене є до вас запитання. Ви мене чуєте? Так, чуємо, звісно. Говоріть, будь ласка. Мені 71 рік, я 35 років провела в лікарні доктором, получаю 2000 пенсії. Коли сьогодні пішла по субсидію, то на 30 кубів зменшили норму газу.
А сказав Гончарук по всіх каналах, так дивиться гарно і так обманює, по-українськи бреше, що не буде субсидія зменшена. По-перше, гроші зменшили і на 30 кубів менше на хату. Де ж мені замерзати? Більше піде на ліки. Дякуємо вам. Дякую вам. Ваше питання зрозуміле. На майбутнє всім дозвонювачам рекомендую, щоб говорити в слухавку, а не в телевізор, бо тому що є так зване ехо. Отже, питання воно не стільки стосується землі, але стосується взагалі до цієї концепції, що ми з вами говорили, що по суті ми влада свідомо заганяє людей в статус рабів, бо тому що раби вони не мають гідності, і з ними можна робити те, що подобає робити з рабами. Для того, щоб обробити ту землю, яку продадуть, збираються вони принаймні продати. Розумієте, ми йдемо до конфлікту. Мені заборонено на всіх ефірах говорити слово «громадянська війна». Але я сьогодні передзвонив всіх своїх військових експертів, у мене був військовий журнал, починаючи від України, закінчуючи Азербайджаном і навіть Киргизстаном. Там випускники одного відомого інституту працюють, колишні ГРУшники, розвідники військові. Я спитав, чи був прецедент у практиці, коли ви бачили своїми очами розвід військ? Вони кажуть, хахли, що ви робите? Ви на своїй території відступаєте своїми військами. Свої війська уходять на кілометри на своїй території. А розвод військ – це розвод для лохов. Вибачайте. Таким чином, вам, шановна пенсіонерка, у Гончарука абсолютно тверезе, абсолютно свідоме бажання – заморити якомога більше пенсіонерів, а їх, я нагадаю, в Україні 1 300 000 морозом, голодом, нехваткою, нестачею ліків. І ви входите в їх число. В якій це країні пенсіонерка, лікарка отримує 2000 гривень з невеличким пенсії? Як на неї можна прожити? Я запевняю, що так кожного третього зараз, подивіться ви рішення цього парламенту так званого, подивіться сьогодні, вони скоротили буквально кожному третій субсидії, а у тих, кого були субсидії, урізали ці субсидії. Але просто людям поскорочували субсидії, розумієте, чому? Тому що ви невигідні, вас треба ліквідувати. Пане Микіто, ну все ж таки так званий парламент, я з вами не дозволю не погодитися, тому що парламент – це рівно той, на який ми заслуговуємо. Ми собі такі обрали, на цій стадії ми його заслуговуємо. Навіть Карл Маркс, який сказав фразу «Кожен народ заслуживає правительство, яке він заслуживає», так сказати. Власне. Да, ну навіть Карл Маркс був неправ. Понимаете, чудак-хіппі з бородою большою. Навіть він був неправ. Ні, ми всі голосували, я не голосував, я лівий, мені що один 95-й квартал, що інший Мурка, абсолютно на однаковому рівні. Дякую. Але... зараз, пане Валентине, вам надав слово. Після дзвіночка в студію, слава Богу, є ще один дзвіночок. Доброго вечора, ми вас чуємо. Добрий вечір. Говоріть, будь ласка. Добрий. Значить, є таке запитання. В нашій країні вже були заводи всі людям роздані, ваучери і прочее, і прочее. Зрозуміло питання. І так само має бути землею. Це називається, що народ скаже, як зав'яже. Справа в тім, що ви говорите просто і дохідливо, а політик, він не може зізнатися, що політик не самостійний, що він залежить або від латифундистів, які зараз купили всі найкращі чорноземи в Україні за мішок дерті, як би мовити, взяли так звану оренду. Або так, як вимагає МВФ від уряду, який їздить, як ви кажете, на роликах і на самокаті. Пане Валентине, що би ви могли сказати, власне, чоловіку, який хоче навести, можливо, ймовірно слушно, навести аналогії з так званою тою приватизацією, за тими фіктивними приватизаційними ваучерами, і з тим, що зараз народ, який, грубо кажучи, не має навіть можливості оплатити тарифи, і може піддатися спокусі, як то кажуть, розпродати все, купити листок фанери, лист фанери, зробити з нього аероплан і вилетіти звідси геть. Звісно. Ну, це була, ну, грубо говоря, розводка, кидалова з ваучерами. Тепер та ж сама схема. Нас дуже часто обдурюють. Взагалі, в історії України і постсовєтського пространства було цілий ряд ограблень. Да? От Октябрьська революція була,
первое ограбление. Потом Сталин сделал следующее. Потом в 91-м году, когда, казалось бы, демократия пришла, демократы сделали не только с ваучерами и с другим, а теперь уже остаточные возможности вот на том, что осталось от Советского Союза, от независимой Украины. И правильно кто-то, вот кого вы цитировали, говорил. Мне кажется, это предпродажная подготовка. Она завершена, и теперь готовы продать все. Но осторожнее, да? Совершает большие ошибки президент. Вот то, что он сделал, он вызывает конфликт во всех социальных слоях. Вот когда я сегодня слушал Олега Тягнибока, ну, я вспоминаю слова моего отца. Он был настоящий коммунист, и он лет там 7 назад говорил, вот если бы он не был таким ультранационалистом, то я за него мог бы проголосовать. Потому что у них, у левых националистов, или у тех, у кого левый дискурс... Социал-националисты, их же левые националисты. Да, вы знаете, даже в нацистской партии там было как бы два течения. Одно было проолигархическое, а другое было народническое. Но там после этого была ночь длинных ножей, и их вырезали. В любом... Так вот, у нас есть популисты в разных слоях. Но левое движение придушили. Вот я вижу только Никиту... Пан Микита, я якраз надав на ту тему. Да. Але я вас прошу перерватися, тому що у нас є ще один телефонний дзвіночок. Доброго вечора, слухаємо вас. Добрий вечір. Я з Жмеринки, Юля. Я хочу спитати... Коли вже нам повисять пенсії, на що вони нас голодом морять, пенсіонерів? Це ж геноцид роблять українському народу. Ну, бачите, ви дякуємо за запитання. Ну, ви говорите вже такими, так би мовити, штампами, які, до речі, до вас призвичаїли політики. Як ми тільки щойно говорив пан Валентин, популісти, так? Пане Микито, от якраз жінка задала слушне питання, і ви щойно натякнули, що ви є лівих поглядів. А я не натякнув, я чесно кажу, я лівий радикал, комуністична партія заборонена, тому я змушений говорити, я лівий радикал. Але, шановні друзі, я числю Тягнибока серед своїх друзів, справді соціал-націоналісти і соціалісти, суть одне і те ж, за невеликим винятком, словом «націонал». Але давайте від націоналізму і націонал-соціалізму перейдемо все-таки до питань. Жіночка з Дніпропетровщини, до речі, я з Дніпропетровщини сам, з Дніпродзержинська, я не знаю, як зараз називається це. Кам'янськ. Кам'янськ. З Кам'янська, село Аули, це моя рідня звідти, по батькові Василенки. Так от, що я хочу сказати. Шановні пані, ви городянка, наскільки я зрозумів. Перше, землі, 2 гектари, як нам... треба було б мати. Нам ніхто не дасть міським жителям. Більше того, і сільським не дадуть. Друге, відповідаючи на друге питання, підвищення пенсії. В кращому випадку це буде знущання на 17-27 гривнів, аби задобрити ці. Я повторюю, вони не настроєні для того, щоб ви вижили. Вони настроєні на те, щоб ви здохли. І якомога швидше. Чому? Тому що пенсіонери не є, їх треба утримувати, розумієте? Для того, щоб утримувати сучасну землю, на великих фермах треба від 3 до 5 відсотків населення. Значить що, скуповується земля, не орендується. Орендну землю завжди можна зібрати назад. А скуповується земля, всіх виганяється. Що я, потерплю, щоб на моїй землі сиділа якась селючка? Де я її вижену? І хлопців її вижено, і так далі. Всі вони підуть по містам. Хто роботи шукати, хто копійку за копійкою по голові дати, а хто піде, розумієте, на просити милостиню. Ну, це так, це звісно. У нас же не 40% на землі, у нас відсотків 25. Підтвердіть або заперечте, я не знаю, скільки на землі. Але я точно знаю, що 25 не треба. Латифундистам, ці латифундисти будуть в Ізраїлі, Америці, а Об'єднаних Арабських Еміратах, але вони не будуть українцями. Тим більше, що наші українці, всі ті ж вже купили собі майонки за кордоном і не збираються тут жити. Подивіться. Дякую, пане Валентине. От... Пан Микита сказав, що от в лівих поглядів. Давайте таку невеличку ретроспективу. Пам'ятаєте, були ліві, як то кажуть, ліві вже політична сила, яка прийшла була до влади, теж з лозунгами, які зараз експлуатуються посилено. Тобто фабрики, заводи робітникам, землю селянам, що там ще, мир.
теж не казали. І потім вони всі зганьбилися, і ганьба тимчасового уряду, ганьба Керенського особисто, і відповідно потім ганьба більшовиків, яка переросла там після військового комунізму в репресії. І далі вже то, що ми знаємо, стагнація Радянського Союзу. Будь ласка. Якщо зробити такі аналогії, що жінка сказала, дозвонювачка, що в нас є, по суті, геноцид. І це, що зараз відбувається з земельною реформою, так званою земельною реформою. Ну, це дуже жорсткий язик, який граничить вот з тим, що називається hate speech. Лєві радикали, праві радикали можуть це використовувати. Я би сказав, що є недомислення президента і його команди. Да. Я розумію, вони відносяться до пенсіонерам, вони відносяться до тим, у кого є ці паї неіспользуємі, як до сливним групам. Да, вот так. И в бачок, чтобы слить. Но они могли бы относиться к ним так, как в Америке относятся к потерянным слоям. Они им дают welfare. Они дают им возможность жить, и если кто хочет вырваться, у него есть шанс. Но, в принципе, обстановка такая, что они просто будут выживать. Чуть-чуть больше серьезности, солидности по отношению к бедным людям. У них этого нету, сострадания нету. Но это, мне кажется, в первую очередь группа детей Сороса из грантовых структур. Они процветают, они избранные тут, как по-английски говорят, они chosen ones. Да, вот их избрала судьба. Но другая группа, я думаю, что президент относится к ней, это те, кто ближе к мышлению Коломойского. Это серьезный бизнесмен, который хочет, чтобы была стабильность. И его группа такая же. Они проявляют сердечность к простым людям. Они заботятся о том, чтобы авиакомпания украинская нормально функционировала и так далее. А есть еще третьи радикальные, которые говорят, нет, давай мы будем столкновения. Я стою на позициях, что нужно национальное согласие. И вот детей Сороса нужно постепенно убирать. А между реальными патриотами, популистами и группой Коломойского должен быть стратегический. Стратегический союз. Почули вас про тим, що в нас є дзвіночок в студії. Доброго вечора, ми вас чуємо. Алло. Слухаємо вас. Добрий вечір. Я дуже уважно слухаю вас. І мені дуже цікаво. Питання землі дуже актуальне. Але мене цікавить ті, хто бореться за землю, щоб не продавати як товар, не напевно переслідують свої особисті інтереси майнового характеру. Тобто не патріотичний погляд на землю, а як би більше скористатися цього? Під цим кутом, як би ви прокоментували мою думку? Чи це моя думка має право на існування, чи вона просто моя фантазія? Я перепрошую. Ну, ви сказали якраз за тих, що охороняють землю. І я так зрозумів, що йдеться про тих 15%, 15%, які їм дають під забудову, власну, чи там ще, чи можливо, пільгова земля для сільськогосподарського виробництва атошникам? Ні, чому тут атошники? Шановні друзі, я хочу відповісти на питання шановного товариша. Зараз, в чому сенс? Ну, він сказав, що ті, що обороняють землю. В корисливих інтересах вони своїх хочуть це робити. А, ми, очевидно, неправильно зрозуміли одне одного, або ми не зрозуміли суть вашого питання. Вони охороняють не землю, вони охороняють вас з нами. А ми сидимо на цій землі. Коли нас виженуть з цієї землі, де ми будемо з вами жити? Никита Кимович, я понял немножко по-другому. Спрашивают вот те, кто против продажи земли, что они свои корыстные интересы защищают. Но я думаю, любой мелкий собственник, он всегда... На увазе. Конечно, так, любой мелкий собственник, в том числе даже мелкие профессоры вроде нас, да. С вами, мы защищаем свои интересы. Нет, подождите, но у нас есть еще ответственность за государство. А у многих людей, вот дай мне хорошо жить, мне все равно. Украина независимая, Украина зависимая, но только чтобы мне было все нормально. Я думаю, что они крушили Советский Союз, исходя из того, что думали, им пообещали ваучеры и другое. Они от затем за что-то... жадности, да. Да, прежде всего из-за жадности. Спокуса потом... – это двигатель, это соблазн. Да. А вот теперь нужно думать обо всем сообществе в целом. И это не получается, если нету людей с визией, да, со стратегическим мышлением. Люди, Китай... добрі, ми зараз зайдемо в глибину. Я, пане Микито, особисто ви як власник дачної ділянки, ви маєте можливість її передати в спадщину чи комусь продати?
Тобто у вас є приватизаційний акт з тризумом, все як має бути? Там що, дачна ділянка 800. Ага. А що, це тільки запись? Це запись в інтернеті. Ви знаєте, що вже відбирають ці от всі з тризумом, да? І тільки це запись. І все. Дякую, маємо ще один телефонний дзвіночок. Слухаємо вас, доброго вечора. Добрий вечір. У мене є таке запитання. У 2002 году дали в аренду землі, совхоз розпався. Обещали, что мы в любое время можем расторгнуть договор, забрать землю назад. Забирали земли, не дают ни зерна, ни деньгами, ничего. Когда пошли мы вернуть землю назад, нам сказали, а вы не имеете права. А вот я как многодетная мать, я не могу ни субсидию сделать. Мне говорят, у вас земля, а земля находится в аренде у Кисе Антона. И землю мы никак не можем забрать. Нам нужно 3000 долларов адвокату, чтобы судиться. Дякую за запитання. Йдеться за так званих недобросовісних орендарів. Їх, як виявилося, в Україні є більшість. Слухайте, орендар на те і орендар, щоб бути недобросовісним. Перше, минулий уряд, товариш Порошенко, ввів такі закони, за якими нормальна людина подати до суду не може. Ви правильно сказали. 2000 доларів. Друге, у вас є ваш народний депутат. Від якої він фракції, я не знаю, але йдіть до нього. Третє, у вас є ваші райради і так далі, і тому подібне. Українське телебачення в будь-який канал не в силі вирішити ваші проблеми. Але я повторюю, є народні депутати, є місцеве самоуправління. Тільки так. Але, коли ви землю продасте, то вам не тільки не бачите своїх грошей, вам не бачите своєї хати. Це я гарантую. Ви там і близько біля проданої землі не будете знаходитись фізично. Вас 24 години спекаються, якісь наймані ідіоти з якоїсь іншої області. Пане Валентине, будь ласка, в такому ракурсі, що кожне скликання мало так званих своїх лобістів, які, власне, тих таких великих земельних латифундистів. От стосовно того, що вони лобіювали ті закони, які їм підходили, а людям, як виявилося, вони абсолютно невигідні. Ну, вони не рішались ще рішити питання тотальної продажі, да? А тепер вже созріли, тепер прийшли к власті ті люди, яких БПП не брали, в другої не брали, люди, яким що скажеш, заплатиш, то і буде. І питання зараз стоїть в тому, зможуть ли народные массы, смогут ли существующие сильные партийные организации, смотрите, и Тягнибок, и Юлия Владимировна активно выступают. Правительство подорвало взаимоотношения со всеми сильными организациями и социальными группами. Они наехали на ФОПы. Они выступили против крупного бизнеса, который занимается добычей железной руды. Они на табачную промышленность наехали. То есть сейчас ситуация, когда если будут сильные выступления аграриев, малых хозяйств, то не устоит это правительство. Оно вынуждено будет проводить более гуманную политику. Пока что наше государство занимало позицию политики бюрократической и антинародной. Они готовят антинародный трудовой кодекс, как вы сказали, рабство. Но не выйдет у них. Ну, честное слово, не выйдет. Вот дети Сороса не продавят это. Я уверен, что сильные бизнесмены, типа Коломойского или типа Рината Ахметова, они скажут, слушайте, социальная баланс должен быть. Ну, раздавили левые силы, с правыми еще не справились. Вот если сейчас спровоцируют конфликт и уничтожение правых националистических сил, тогда будет импульс для детей Сороса, чтобы продвинуть все. И аграрную линию, и крупные компании раздавили. А, у них же есть лозунг «бороться с украинскими олигархами». То есть украинских олигархов нужно заменить на иностранных олигархов. Подумайте, как с нами играют. Нас настраивают против украинских олигархов не то, чтобы мы смогли им, их лучше контролировать, а что они не нужны. Ну пусть сюда придут сразу же Монсанто там и другое. Очень ответственный момент. Я думаю, что есть возможность для национального единства и правых, и левых. Важно не допустить репрессий. Але хіба не дивно, коли правый Тягнибок, абсолютно правий, я би сказав, навіть радикально правий, виступає за державну власність, ну, тобто, щоб земля не була товаром. Ну, по-перше, тут плутанина в поняттях, я не буду, це ж не лекція. Правий, лівий, Тягнибок, скоріше, лівий.
Розумієте, тому що праві – це латифундисти, крупні підприємці – це праві. Володарі крупного капіталу – це все життя було. Це тільки в провінційній Україні раптом вирішили, що коли ти націоналіст, ти правий. Тягни Бог сповідує націонал-соціалістичну теорію, соціал-націоналістичну, хай буде так. Ну, колись, до речі, «Свобода» називалася СНПУ, Соціально-Соціалістична партія України. Так, да, і це прекрасна назва, по-перше. По-друге, я з вами не згоден про те, що товариш Ленін приніс в Україну сумятицю, і оце б нам дзвонило так пенсіонери при радянському часі. Оце б ця ідіотська спотворена гидота стояла на попереду Бесарабки замість пам'ятників Леніну. Хай зняли пам'ятник. Поставте щось достойне, на вашу думку. Але поставили, підійдіть, подивіться. Ну, з пам'ятником погоджуюся. Це уособлення нинішньої влади. Так до чого я веду? Нинішнього смаку влади, нинішніх естетичних і моральних критеріїв. До чого я веду? Уважаємо, друзі, если меня спросят не как политического обозревателя, а как организатора политического действия, которым я являюсь, я всю жизнь был орговиком, что сейчас надо? Я вам скажу в двух словах. Надо мощная военная партия, армия не подлежит и не подчиняется президенту, будем говорить откровенно, так называемое разведение войск, яркая тому иллюстрация. Мощные военные партии, мощные идеологии. Почему были придушены левые партии, так называемые левые партии? Потому что идеологии не было. Потому что один купился на жилье в Москве, второй купился черти на шо. Но всех купили лидеров деньги. Нужен лидер, военная партия, мощная идеология. Три составных, которые выведут Украину из пике. Іначе ми розпадемося вже в течение ближайших 5 років. Дякуємо. І у нас телефонний дзвіночок. Слава Богу, що ви сьогодні такі активні. Доброго вечора. Говоріть, будь ласка. Чуємо вас? Злякались. Та ні, щось шумлять. Щось там. Глушать. Доброго вечора. У мене до вас таке питання. Сам розвали чекати за номера. Якщо ви собственником своєї землі, чого я не можу їх? Якщо ви маєте чи ще якусь нерухомість, дуже погано чути. Будь ласка, зателефонуйте ще раз, але, будь ласка, далі трубочку від телевізора. Бо тому що дуже глушить. Ну я понял, что почему я не имею права, то есть хочет продать. Правильно, нужно, чтобы каждый мог продать свою землю. Но государство должно подумать, куда эта земля пойдет. Для того, чтобы выплачивать те кредиты МВФ, да, это как бы последнее у нас, что остается у государства, продать инфраструктуру и землю. Или государство сделает так, чтобы были и государственные крупные предприятия, и фермы средние и мелкие, которые будут получать. Это национально ориентированное государство. И мне очень не нравится, когда дискурс нельзя продавать иностранцам. Что это? У нас сводят в одну сторону. Получается, как раз по земле еще один звеночек. Доброго вечера вам. Слухаємо. Да. Будь ласка. Алло. Будь ласка, говоріть. Алло. Будь ласка, питання по землі. Доброго вечора, шалом, здравствуйте. Город-герой Одеса. Значит, я поддерживаю присутствующего без галстука. И я хочу подсказать маленькую такую вещь. Для особо одаренных наших специалистов по вопросам земли. Назовите настоящую цену земли. Так как она в Австрии, с левой стороны, товарищ как-то сказал, стоит 55, на камнях 80 в поле. 3% дайте человеку с этой земли, какой же больной на голову продаст эту землю? Дякуємо. Пане Валентине, питання, по суті, було, ну це як вже і відповідь, але підмітили, що ваша концепція глядачам сподобалася. Смотрите, перше, нужно представить, які є форми розпорядження землею, да, і продажі землі в світі. Це повинні експерти зробити, може бути, навіть ви здесь соберете. І замить інші теми, будь ласка. Завершення війни та повернення українських територій можливе завдяки дипломатії та санкційному тиску. Про це президент України Володимир Зеленський заявив під час виступу на форумі єдності у Маріуполі. Глава держави підкреслив, що на цьому шляху важливим є Мінський процес та зустріч лідерів країн у нормандському форматі. Нам потрібен мир на наших умовах.
Для цього України має бути сильна позиція. Вона можлива у разі збереження санкцій. Саме тому сьогодні такими важливими є Мінський процес та зустріч в нормандському форматі. Вона має відбутися. І ми маємо вирішувати усі питання не в телефонних розмовах, а дивлячись один одному в очі, щоб припинити війну та повернути наші українські території. Отже, благодатна тема обговорення – війна, мир, Донбас і перспективи України. Пане Микито. Уважаемые друзья, я стрелял только по преступникам в молодости в МВД, а я не стрелял, поэтому, когда я интересуюсь вопросами войны, я сегодня звонил своим товарищам, моим постоянным дописывачам, моим друзьям. Что они сказали? Донбасс – это в основном коллаборанты. В основном коллаборанты и сепаратисты. Это две... Я повторяю, что мне говорили специалисты, участники гражданских войн. Коллаборант – это человек, который договаривается с победившей стороной и желает переехать в Москву, получить гражданские паспорта именно москвичей. Не в Сибирь же ему ехать, с Донецка. Вот. Получить российский паспорт, получать пенсию в 3 раза выше и зарплату 2,5, как минимум. Он только забыл, что в Москве цены повыше немножко будут. Но это на идиотов же не напасешься убеждений. Так вот. Или это сепаратисты. Сепаратисты-ирландцы, они всю жизнь хотели отделиться, понимаете? Кем назвать Донецк и Луганск, определите сами. Но я хотел напомнить, что 1,5 миллиона местных жителей, которые не согласны с политикой коллаборационизма, выехали на материковую Украину. Как их встретили, это вопрос к Порошенко и нынешнему президенту. А все остальные, кто был помоложе и побыстрее, вместо того, чтобы воевать, получил российские паспорта и дёру дал в Россию. Теперь мы пытаемся втюхнуть сами себя, понимаете, поэтому ниже пояса, дать себе удар, лягнуть себя по яичкам, как написано у Хемингуэя, понимаете, для того, чтобы, так сказать, для чего? Мы будем восстанавливать Донбасс? Ну, товарищи дорогие, кто сейчас не улыбнулся, тому я дам большую конфету. Мы будем восстанавливать Донбасс. Мы Киев не в состоянии привести в порядок, не то, что Донбасс. Мы получим 40 тысяч наемников, как мы говорим, которые там воюют в качестве милиции. Они будут соблюдать украинские законы? Не смешите меня. Або они перейдут на украинскую мову с 1 жовтня, как это будет по всей Украине в школах? Тоже не смешите меня. Поэтому представляется мне так, что никакого, собственно говоря, включения этих республик, или как они, самопровозглашенных республик в состав Украины не будет. А если будет, то это рано или поздно приведет к распаду Украины. Потому что права автономии, у нас есть прекрасный пример, автономная республика, дальше продолжать, Крым. Все. Ну, мы имеем в виду Приднестровье, Абхазия. Маем телефонный дзвіночок. Доброго вечера. Слухаем вас. Добрый вечер. Будь ласка, до теми Донбасу, що у вас є? Донбас мене не интересує. Скажіть, будь ласка, мені на счет субсидій. Алло. Так, слухаю вас. Будь ласка, питання сформулюйте. Мені відмовили в субсидії. Алло. Так, чую вас. Відмовили в субсидії. Дали субсидії смішної 36 гривень на місяць. Розумієте? Мені 59 рік. Так, 59-й рік, не пенсії, не роботи, нічого. Як жити в цій країні? Що це за... Куди звертатися? Що це має бути? Що це робити? Я не знаю. Розумієте? Дякуємо. Ну, швидше всього, це не просто дзвінок, це крик душі. Загалом ситуація по Україні така от характерна. Вона суголосна з вашим дзвіночком. Можемо тільки поспівчувати, бо всі ми разом живемо в такій от державі, де, на жаль, влада знущається над народом, як тільки хоче. Ну, от нас теж немножко залежить. Все-таки на президента можна діяти, він можна воздействовать, він може повернутися лицом к народу. Он обязан это сделать, перестать подыгрывать транснациональным корпорациям, а вот в первую очередь обеспечить тех, кто нуждается в помощи. Ну, в золотом, он повернулся до народу, когда сказал, что он не лох?
Ну, все-таки, понимаете, это хороший шаг. Вот мне кажется, мне не нравился его стиль, но он начинает говорить со своими противниками, и которые тоже требуют защиты. Вот этим людям нужно и землю дать кому-то, кто согласен, кого-то устроить в частные военные компании, ну, отправить во... Будуть робочі місця. А якщо частина тих волонтерів і атошників уже відвикли працювати, що так робити? Вот тогда есть вариант первого ЧВК, французский иностранный легион, там, или с кем-то еще договориться. Я у азербайджанцев спрашивал, может быть, вы к себе возьмете? Нет, говорит, у нас радикалов своих достаточно. Но кроме французов, кого-то можно еще найти. Это так бы полушутя, но и серьезно. Я недавно с сербами разговаривал. Очень многие из сербских военных устроились в американские, британские компании. И по всему периметру Ближнего Востока и Африки работают там, да, зарабатывают большие деньги. Но потом многие возвращаются, и на них нужно обратить внимание. Но вот что касается мира, да, о чем я не совсем согласен с Никитой Кимовичем. Он хоть левый, но очень такой какой-то радикальный. Да. Вот мне кажется, перед нами стоит три возможности. Первое, продолжать все как было. Да, такое военные действия низкой интенсивности. Не вина, не да. И если подсчитывают, как нам говорил или министр обороны, или начальник генерального штаба, за год освободили или 20, или 40 тысяч квадратных метров. Пару тысяч лет и освободят всю территорию. Да, это как бы первый вариант. Второй вариант – это ситуация, как на Кипре или в Приднестровье. Ну, существует отдельно, но не обстреливают друг друга. Как-то даже в гости... Маємо телефонный дзвіночок на цю тему. Сподіваюся, доброго вечора, ми вас чуємо. Говоріть. Добрий вечір вам. Добрий вечір. Это звонит... я звоню з Болградського району, з села Кальчево. Слухаємо вас, будь ласка, говоріть. Я хочу задати вопрос. До каких пор можно терпеть это терпение по газовому хозяйству? Я так думаю, що це ще до теми землі. Я минулого літа був в Болградському районі, Кубей, Болград, Вілкове. І хочу сказати, що там надзвичайно працюють люди. І, можливо, те, що там до цих пір збереглося все, як в такому... Як в радянські часи, це може ще й плюс. Єдине, що немає тих соціальних гарантій, які були за часів Радянського Союзу. Зараз ми переходимо за мить до наступної теми. В Україні вже працюють над створенням телеканалу для окупованих територій. Про це повідомив міністр культури, молоді і спорту Володимир Бородянський на форумі єдності у Маріуполі. Очікується, що канал буде двомовним та почне роботу вже найближчим часом. Три місяці і буде створений. В перспективі такі. А хто буде керувати? Вже є якісь редакційна рада? Хто ці люди, обличчя? Він буде російськомовний? В тому числі російськомовний. Ну, російською буде точно і буде українською. От тема війни і миру, і я думаю, вона напряму корелюється, власне, з тим, що ми маємо Донбасу, який, сподіваюся, повернеться в лоно України, запропонувати якусь таку парадигму, щоб вона була сприйнята і для жителів теперішнього Слов'янська, де суціль україномовні класи, де програма історії адаптована, грубо кажучи, під західного, західноукраїнського учня. І, скажімо, Донецьк сучасний, де діти вивчають історію, скажімо, трошки іншого штибу, з дещо іншими героями. Пане Микіто, яким чином зараз знову не розсварити людей, хоча б навіть створенням цього телеканалу, який, ймовірно, буде тільки займатися деструктивною пропагандою? Шановні друзі, я не знаю здібностей Бородянського, я не знаю, кого там поставлять керувати цим каналом. Ну, краще за все просто пустити програму 95-го кварталу і сказати, що у нас все буде гаразд. І весь Донець побіжить, значить, здаватися, бросає оружие. У нас онлайн 95-й квартал, да, в Верховній Раді. На повному серйозі восприймуть 95-й квартал як реальності нашої життя. Женщині, яка отримує 38 гривень, я би советовал обратитися в ближайшу партійну організацію або к своєму народному депутату. Це так слово. Тому товаришу із Болгородської області я вам скажу, отак от буде терпіти цього правительства і нинішню власть, не проживете ще год-два, просто не проживете. Дальше. Бородянського здібності я не знаю, я можу сказати багато, але
я хочу сказати, що росіян цей канал, я забув, як він називається, перепрошую, чи на Росія 24, він існує і пропагує ідеї панславізму. Ну, я брошу, звісно, це не панславізм, це великодержавний ідіотизм по всьому світу. І що він досягає певних результатів. Тому що... Раша Тудей? А? Раша Тудей, я перепрошую, да, звісно, професору таке не знати. Не варто. Але ті, хто подивився би російські канали, мені довелося влітку подивитись в Туреччині, три російські канали. Ну це жах, люди добрі, це просто жах. Не тому, що пропаганда, тому що вони нудні і дурні. Так от, коли зробити гарний канал, але про що ви будете розказувати? Про те, що ми найбідніша країна в Європі? У нас найвищий в Європі рівень СНІДу, туберкульозу, і в столиці Києві спалах дифтериту. До речі, я дуже шанований про гарні слова про радянську владу, а то я думав вже записати вас в спеціальну книжечку, де згадати, да. Але тепер ви повністю реабілітовані, як і мій колега. Ні, ну я прекрасно розумію плюси і мінус Радянського Союзу. Я 66-го року народження. Ну ви молодої ще. Ні, ну все одно я пам'ятаю ті часи, так би мовити, коли ще буде так званий розквіт. Тому коли не буде... Шановні друзі, хто ви ж доживе до цього святого часу, то все будет хорошо. К власти все равно во всем мире идет коммунистический Китай. Понимаете, где правит коммунистическая партия Китая. Вот. И все-таки государственный социализм. Так, на секундочку. У меня ребята работали в Китае, и я знаю, это не из первых рук. Так вот, что бы там ни писали американские, мжезинские и прочее, шушваль, понимаете, все равно придет Китай. В 2030 году не дадите соврать, Китай по ВВП опережает... Ну, у них план до 49-го года вот это, да. Чуть-чуть позже. В плане написано в Конституции построение бесклассового социалистического, цитирую, социалистического общества с элементами инновационной экономики. Тогда и Украина после России войдет спокойно... Еще коротенькое уточнение запитание. Вы прихильник смертной кары для коррупционеров, которые в Китае? Однозначно, что вы, конечно же. Дякую. Эти люди убили значительно больше количества людей. Чикатило по сравнению с ними школьник с пионерским значком. Да что? Да. Пан Антине. Ну вот на это два вопроса. Власне, це двомовність, потому что вы от російськомовний українець. И как, чи дійсно можна зробити журналістику примирення, а не тільки, щоб сіяти розбрат і займатися, як пан Валентин сказав, тупою пропагандою, такою некваліфікованою? Ну, смотрите, предложение как бы разумное, да? Хвильку, зараз ви відповісте на питання, але в нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, слухаємо вас. Доброго вечора. Добрий вечір. Ми вас чуємо. Це місто Хмельницький. Слухаємо, Хмельницький. По поводу відведення... По поводу відведення військ. Для чого відводити війська з нашої території? Нехай Росія відводить. Невже не видно? І це очевидно, що в Донецьку, в Луганську знаходяться гради. Там же ж явно знаходиться Росія. Якщо ці люди, які не зі... Давайте я очень короткий. Я тогда даже не завершил этот вопрос. Итак, у нас есть возможность выбора трех позиций. Продолжать вот эту вот войну не очень интенсивную. Второе, найти компромисс и просто заморозить. А третье, создать вот такую некую автономию, мы о Китае вспоминаем, типа Гонконга на некоторое время, но Гонконг на 50 лет создавали, да? А потом он станет полностью таким же, как весь Китай, если так решат. Ну, на 5-7 лет пусть они автономно существуют. Ну, Зиночка говорит, как раз Хмельницкого говорит, Зиночка, про грати в Донецку и Луганску, решетки. Понятно, но должны представить на выбор народа, да, три возможных варианта. Будем дальше стрелять. Референдум? Да, ну, наверное. Без закона про референдум. Заморозим, да, ну, в начале обсуждения, потому что пока никому не понятно, что нас ждет. Война, заморозка или мирное решение. И в течение 5-7 лет договариваться, как они, согласны сюда вернуться или уедут за границу. Пане Антоне, мы обговорим питання створення двомовного суспільного телеканалу, да, адаптованого для того, щоб примирялися теперішній непідконтрольний Донецьк і Луганськ з, да, материнською частью. Вот теперь я попробую, да, об этом, да, так как нас чуть-чуть, да, сбили. Хорошее предложение. Первое, в социальном плане для трудоустройства таких ваших коллег –
журналистов, все-таки будет больше работы, еще один канал будет. Второе, распил бюджета для тех, кто занимается менеджментом этого, это тоже как бы полезно для них, хотя сомнительно для нас. А третье, может быть, это будет стимул для выработки концепции, реальной концепции того, какая будет политика в отношении восточной части, да, неконтролируемой ныне, и как нам улучшить вообще наше государственное телевидение, государственное, чтобы не брехунец был, а реально источник информации. Мне кажется, есть возможность, если мы не верим украинцам, ну не способны они, то тогда у нас есть «Голос Америки», BBC, Deutsche Welle. Ну «Голос Америки» как бы он на одну сторону, он в жесткой оппозиции, ну ко всему, что там… Не треба «Раша Тудей», «Россия 24». А, ну да, там есть еще тоже. Ну он примерно как те, кто на украинском «Голос Америки» пишет. А вот BBC более сбалансировано. Может быть, просто влить дополнительные ресурсы BBC, создать совместный проект, и я думаю, что это было бы достаточно эффективно. Хитро, мудро и хорошим. Почули вас. Пан Микита, ви навчаєте студентів? Я не навчаю, я незалежний політичний експерт. Ну хвильку, ну дай ситуацію про об'єктивні стандарти об'єктивної журналістики. Чому телеканали, от як пан Вадим каже, є одні заангажовані, а от будь-то BBC, він більш-менш об'єктивний. Всі ж канали мають бути об'єктивні. Ну це ще культура, розумієте, у BBC англійська культура, англійського мовлення, англійського стилю мислення. І вибачайте, взагалі англійська культура. Скільки налічує культура Сполучених Штатів Америки? Відомий вам письменник Хемінгуей сказав, що коли ви хочете стати романістом, треба тікати з Америки взагалі, що він не зробив. Тому не порівнюйте. А щодо каналу, то я, відверто кажучи, не дуже вірю в державне телебачення. Я муніципальне, очевидно, якесь муніципальне, але приватне телебачення, воно здатне значно більше робити. Ви ж знаєте, виступаю на багатьох каналах. Щось я не чув, щоб мене на державне телебачення запропонували. Але, в усякому разі, тут і можливості більше, і ставки вищі, і головне є якась ідея. Не хочеш працювати на каналі «Київська Русь», йди на 112, не хочеш на 112, прямий на прямий, ецетера, ецетера. Шановні друзі, чи ви хочете сказати, підтримую я цю ідею? Підтримую, безумовно. Як одна, вона годиться, тому що там взагалі немає інформації. Це я даю 100 із 100. Мені ж кожного дня звідти дзвонять. У мене ж респонденти там. А як ідея створити совмісний проєкт з BBC? Да, з BBC, з Китайської Народної Республіки. А, к слову, у них неплохі телепередачі стали, якщо ви смотрите, і на русском языке, і на англійському, вони улучшили. Ні, ну, це все з області фантазії. Тепер представте собі цього ролика, мальчика на роликах Милованова, який, значить... Як, і вже Милованов на роликах? Ні, це Гончарук, але він на самокаті, він не на роликах. А, Гончарук на самокаті, Гончарука на самокаті, який сміється, що він дебіл. І говорить, і говорить. Я розумію, що при Порошенко это был бы распил, но глядя на нынешнюю комиссию, это в Верховной Раде посредством массовой информации, равная на ту комиссию, которая закрывала 112-й Ньюсван, на членов этой комиссии, я сильно сомневаюсь, что это будет эффективный подбор. Так вы хотите сказать, что у них может быть как в комитете по налоговой и финансовой политике, что по 30 тысяч, да, за то, чтобы... Да, я ни минуты не сомневаюсь в тщетности от этих, но самое главное, для того, чтобы убеждать украинцев или россиян, которые там вернутся на материковую Украину, треба це вірити. А дивлячись на сьогоднішні дії нашого уряду, який повністю, вибачте, парламенту, який повністю зарубав ідею про пониження цін на газ, сьогодні ж зарубали, подивіться. Да. Так хто там захоче сюди повертатись, люди добрі? Ну, але давайте будемо чесними. Зеленський продемонстрував минулий тиждень, що він не просто хитрий, але й сміливий, бо тому що поїхати і говорити з опонентами попередній президент не міг собі дозволити. У яких може бути зброя, і тим більше їх налаштовують. Давайте таким чином, у нас ще буквально є по 30-40 секунд, щоб от вам, як політичним експертам, під кутом цього, що телеканал, свобода слова, вимушена пропаганда, бо тому що дійсно є таке, що пропаганда вона повинна бути з різних боків, але коректна і така не тупа пропаганда. Яким чином зберегти правду для глядачів, коли з одного боку власне, з іншого боку пропаганда, з третього боку ревнощі держави, яка не дозволяє критикувати в час неголошеної війни? Почнемо з вас, пане Валентине.
Ну, знаете, я очень в этом плане идеалистичен. Я надеюсь, что будет просветление у нашего президента, что до него эксперты и политики донесут мысль, что в этом государстве нужно сохранить плюрализм политической мысли, что нужно наказать тех, кто совершенные бездари, продажные, да, и нужно чистку, не только полиграф устраивать там. И тогда возникает надежда, что и будет очистка и в сфере информационной политики. Вы за то, чтобы криминалом покарать журналистов, які розпалюють національну ворожнечу і так званих хейтерів, які пропагують війну, ненависть, насильство. Хоча б просто їх повиганяти з парламенту там і я говорю журналістів, колег наших. А визвольна війна це теж війна. Ні, ну йде питання, є чітка стаття у Кримінальному кодексі «Пропаганда війни, жорстокості та насильства». Давайте повернемося, у нас є ще у вас буквально одна хвилинка, стосовно того, яким чином разом з оцією потребою дотримуватися принципів об'єктивної журналістики, бажанням влади не розказувати всю правду, не виключити правду саму для глядачів. Шановні друзі, як професор журналістики, я вас переконую, журналістика завжди суб'єктивна. Коли я захотів мати свою думку, висловлювати свою думку, я по черзі спочатку відкрив військовий волонтер, потім студентську газету, потім, коли стало нічим дихати, я відкрив журнал «Еко-1», «Еко-2», «Еко-3» і так далі. Я до чого веду? Хочете говорити правду або то, що ви розумієте під правдою суб'єктивно, відкривайте свою справу. Вибачайте, іншого виходу я не маю. Тобто об'єктивність, яка повинна складатися з суб'єктивностей багатьох, так? Ну, на державному каналі чи на приватному каналі ви не можете говорити те, що ви хочете. Бо, як сказано в українському народній прислів'ї, скачи враже, як пан. Ну, я дякую нашим гостям. Телеканал «Київська Русь», звісно, за свободу слова. Ми працюємо для вас, шановні глядачі, тож чекаю на ваші дзвінки у наступній годині. Не перемикайте. Thank you.